Поїхали. Це психологічна реабілітація. Коли ти спортом займаєшся, він тобі допомагає, ти відволікаєшся, ти працюєш. Ти можеш жити повноцінним життям. Можеш далі продовжувати робити те, що ти робив. З 3 березня я пішов добровольцем. Відразу, як почалась війна, повномасштабне вторгнення. Сказав жінці, що я їду і все. І так я став сапером інженерно-саперної роти 4-ї танкової бригади. Ну, мені подобалось. Якщо чесно, мені подобалось виконувати роботу, завдання, ті, які були. Було цікаво. Ну, працювати з вибухівкою, ризик, адреналін, трохи відчуття, то зовсім такі цікаві. Ну, завдання були. Перше, пам'ятаю, завдання моє, це туди відправляли нас в Ізюмський ліс. І треба було проробити дорогу, шлях проробити. Третє завдання, це вже, де я підірвався, це вже було розмінування проходів, доріг під наступ, який відбувся під час звільнення, коли звільнювали. Знайшли ми ТМ-ки, пройшли свій участок вже і вже верталися назад. Вже верталися по тій дорозі, де ніби до нас мало бути все чисто. І я ніби по тій стежці йшов, що ми йшли, все як це його. І я тільки розвертаюся, щось сказати, стаю, тільки дзвін, дзвонить, все, я вже лежу. Вже лежу і все, і наступив, я зрозумів, що наступив. Візюмський ліс весь замінований, якщо тільки там, ну не бачили ми там. І гранати під різними речами лежать, і лески всякі натягнуті, такі шнурочки з крючками, ну різне. Досить різні речі, хитрі. Просто інженерна справа і це фантазія. Що придумаєш, ти не можеш все знати, наприклад, і бути впевнений, що там нічого немає, якихось пасток, чи ще щось такого. Ну не можеш ти врахувати навіть всіх аспектів, що там може бути під ТМ-кою чи під іншою. Того нас вчили, що ми нічого не маємо піднімати, там відразу брати, бо там щось може лежати заміноване або бути пастка. Бо навіть як ТМ-ку знімати, то нам казали не знімати, нам все казали накладним снарядом і підривати. Поки заживала рана, поки все заживало, то я десь півроку на милицях ходив. А як став на ноги, то я відчув повноцінно, що я, ну, як на ногах, як на своїх, хожу на двох. Спорт — це реабілітація психологічна, я вважаю. Велика психологічна реабілітація. Ну, бо це для мене задоволення. Шалене задоволення і реабілітація. І воно дійсно допомагає, я вважаю. Їдемо до стадіону там. Я все життя там футбол грав. Все життя на тому стадіоні. Ну, це наш рідний стадіон. Для атлетики зроблено все, так? Да? Для спорту тільки займайся, бігати, все. Головне бажання. Головне бажання і все. Травичка, яка класна, газон, який, бачите? Кар'єра, все життя грав в футбол, в студентські роки. Як поїхав навчатися в Кременець, виграли студентську лігу України. Одною з причин, чого я ще займаюся спортом, це щоб показати людям так само, іншим, таким, як я, ампутованим, таких, як це, щоб вони бачили, що ти можеш жити повноцінним життям, що можеш далі продовжувати робити те, що ти робив. Мені позвонили, запропонували, бо реабілітолог з Галичини порадив. І він до мене зателефонував, що їдуть в Бельгію на Ігри Героїв. Такий проєкт, я там подивився, що це за проєкт, бо я не знав до цього, що це там. І взяли мене, я підготувався, зв'язався з Юлією Коваль.
вона виявляється тут на моєму місці, теж знаходиться. І ми почали тренуватися, готуватися. Ігри герої, перший досвід, кросфіт, да, там третє місце я зайняв. І так далі зараз їздив, запропонували, що Інваспорт до мене зазвонили. І зараз заповнив анкету. На ігри нескорених буду їхати на табір. І махи кацапські, теж три. Згадай, як ми з тобою вчили. Ти робиш мах вперед, спочатку торкаються тулуба руки, пам'ятаєш, це дуже важливо, потім уходиш назад. Давай перший раунд з цієї працюю, у нас з тобою їх всього чотири. Спину одразу включай в роботу. Три, два і один. Гребля 10. Ми познайомились минулого року, якщо не помиляюсь, і у нас були періодами тренування, тобто вони були не системні, тому що я кудись їхала, він кудись їхав. Але загалом десь, напевно, півроку точно ми тренуємося з ним. Не дуже системно, але тим не менш. Проєкт «Ігри героїв» у нас запустився такий дуже масштабний, єдиний в Україні професійний проєкт «Адаптивні тренування ветеранів». І це той період, коли ветеран після поранення, після протезування, після реабілітації, але ще не почав спортивні тренування. Та чудово з Михайлом тренується загалом. Він молодець, він все виконує, всі поставлені задачі. Є одна особливість, він завжди жадає більше ваги. А більша вага має бути при поступовому збільшенні інтенсивності тренувань. Тому це те єдине, в чому доводиться іноді гальмувати і Мішу, і загалом військових після важких поранень. Тому що їм хочеться швидше, швидше, об'ємніше, а все має бути більш поступово. Але загалом тренуються з ним чудово, класно. Я обожнюю з ними тренуватись, вони для мене мотиватор. Що, тобі ще не сповістили про табір? Казали, так. Чекають? Да. Запросили на так. Окей. Да. Тоді ми по першій схемі працюємо з тобою. Ну, там, де до табору. Махи 10. Прислали. Угу. Бачиш, значить, не так все погано. Поки все ок. Запросили мене ж, заповнив я заявку на ігри нескорених, і мені написали, що мене кличуть в табір, підготовчий табір до змагань, до відбіркових змагань збірної України, ігри нескорених. Спочатку обрав легку атлетику, веслування і волейбол, а потім замінив легку атлетику, біг замінив на велосипед. Мені сподобалось на велосипеді, я теж перший раз їхав так, що на час 5 кілометрів. Там нас пускали по якійсь хвилині, тобто через 3, через 5. Ти їдеш сам собі і їдеш, і ти думаєш, що ти їдеш швидко, а насправді хтось їде швидше. Тобто якби пускали там по 2-3 чоловіки або через коротший проміжок часу, було б, я би бачив суперника, я б за ним сильніше би крутив, я так вважаю. Але теж класно, на всю я крутив, не зупинявся, мені сподобалось, так. Да. Сидячи в волейбол, спочатку на першому тренуванні щось мені було незручно. Потім на слідуючих тренуваннях я трошки вловив, як переміщатися на руках, як під'їжджати. І мені вже потім зайшло досить класно. Волейбол, сидячи, я би грав так. Готовність 30 секунд. Увага! Гоу! Пошло!
на 4 хвилини я не робив цього. Я тільки спробував це тут на тренуваннях. На 4 хвилини і з такою інтенсивністю, потужністю. Я тільки тут це попробував. І 4 хвилини було для мене дуже важко. Дуже важко. Була киснева недостатність, вже кисню в голові, я чую, вже немає. Я такий вже такий, да, туман, ти не встигаєш трошки за всім, бо це вже остання хвилина була, вже десь через не можу. Це мій максимум був такий. І я неправильно зробив, що спочатку почав тримати сильно за високий темп, і потім вже мені не вистачило сили і кисню на кінець. 4 хвилини 1167 метрів. Я думаю, після перемоги в тій місцевості, в ті ліси не можна буде ходити довгий час. Для цивільних теж велика небезпека. Років 10-20, може і більше, не можна буде туди заходити і це все розміновувати, шукати. Я хотів би, да, висвітлювати те, що важливо займатися спортом, щоб не опускали руки так само. Моя мотивація – це син. Я собі відразу вже зрозумів, що я маю ходити, маю бігати, щоб бути прикладом, що я ще хочу багато чого зробити.